Американські роботи-сапери для ЗСУ. Українські військові почали звільняти деокуповані території від вибухонебезпечних предметів дистанційно за допомогою спеціальних комплексів та роботів-саперів. Як працюють ці машини, дивіться далі у сюжеті. Робот-сапер «Мастів» на жартівливе прізвисько «Бобер» вже почав працювати на Харківщині. Спочатку рятувальники за допомогою дронів виявляють розтяжки, протитанкові та протипіхотні міни, а потім робот їх знищує. Сапери кажуть, що «Мастіфа» вже використовували і для ліквідації нових російських протипіхотних мін ПОМ-3, що реагують на людину у радіусі 15 метрів. Сейсмічний датчик цілі відчув крок людини на відстані до 15 метрів. Подається команда, спрацьовує детонатор, і з корпуса самої міни на висоту 1-1,50 вистрибує касетний бойовий елемент, який має в собі велику кількість осколкових елементів та вибухову речовину. Вибухова речовина спрацьовує, тобто стається вибух, і в радіусі до 20 метрів суцільного ураження осколковими елементами, до 50 метрів загальний розльот осколків уламків. Мастів важить всього 60 кілограмів, і тому витягнути з-під завалів великий снаряд він не може. Тоді піротехніки використовують великі машини для розмінування, такі як МВ-10. Принцип роботи у них один і той же, але ефективність роботи різна, кажуть експерти. Просування сапера йде іноді дуже повільно, тому що сапер має зважати на те, що кожен неправильний рух може бути в його житті останній. Машина ж, руйнуючи все підряд, підриваючи все це діло, вона залишається сама малоушкодженою, тому що вона так спроєктована, що цей взрив, він трошки відводиться вперед. За словами військових, все обладнання, що використовується для розмінування території, зокрема і спеціальні механічні комплекси, такі як МВ-10 та МВ-4, проходять обов'язкову сертифікацію. Машини мають пройти сертифікацію, тому що це не так просто. Гуманітарне розмінування, воно чітко регламентована діяльність. І все, що ми використовуємо в розмінуванні, починаючи від засобів захисту, яку ми вдягаємо на саперу, і закінчуючи там металодетекторами і в тому числі роботами, як ви їх називаєте, воно має бути сертифіковане. Голова правління Асоціації саперів наголошує, що наразі Україна потребує різноманітних роботів для розмінування на дистанційному керуванні. Адже це допоможе не лише вберегти життя нашим військовим, але й пришвидшить очищення території від російських мін. Світлана Звонок, новини «Правда тут».